липні Ольга переїхала з Миколаєва до Івано-Франківська. Першу, розповідає, мешкала у друзів, а далі почала шукати житло. Пошук був дуже тривалий і виснажливий, бо потрібно було в день декілька переглядів робити. Квартири розбираються дуже швидко, такі економ-класу. Ну, я шукала там однокімнатну, бо нас двоє людей, але однокімнатні дуже швидко розбираються або дуже дорогі в новобудовах. Виснажливі пошуки тривали. Раптом жінка натрапила на оголошення від власника. Оглянула потенційну квартиру та навіть переконала знизити ціну. Каже, їй дуже пощастило. Він поставився до мене як до доньки, бо донька в нього за кордоном, і квартира була для неї, але вона не повернеться. І я зняла двокімнатну квартиру за 6 тисяч гривень. Це ціну таку просто не знайти. В центрі міста, за мостом по Незалежності одразу. Тобто мені дуже пощастило, але я завжди кажу, той, хто шукає, той не йде. Кожного чекає своє житло, треба просто багато дивитись, багато переглядати і з власниками спілкуватися. Натомість ще одна вимушена переселенка Ксенія була змушена змінити квартиру у Івано-Франківську саме через високу вартість. Як тільки переїхала зі столиці, пригадує дівчина, поселилась там, де було вільно. За житло платила $400 щомісяця. Та за півроку Ксенія почала шукати іншу, дешевшу квартиру. Зараз знімаємо ми за 8 тисяч, ми узгодили ціну. Я живу з сестрою, хоча це у нас дві сім'ї, то якось так нормальна ціна. І платимо в гривнях. Тим часом фахівці запевняють, житловий ринок у Івано-Франківську стабілізувався, а на кожен товар – свій покупець. І якщо досі однокімнатну квартиру за доступною ціною знайти непросто, то житло від 10 тисяч гривень у місті орендувати можна. І такі квартири, запевняє ріелтор, теж популярні. Якщо в березні будь-яку квартиру можна було здати за будь-які гроші, і це буквально, тому що попит перевищував в тисячі разів пропозицію, то зараз ринок стабілізувався, безумовно, він змінився в зв'язку з основними факторами. Та це багато наших людей переїхало за кордон, багато об'єктів звільнилося, але натомість приїхало дуже багато людей, і багатих людей з більш багатших міст, таких як Харків, Одеса, Київ, Дніпро і інших. Та? Тому змінилася кон'юнктура. Зараз, а як ніколи в попиті, квартири бізнес-класу, преміального класу, там ціна досить висока, вона в доларовому еквіваленті, і попит перевищує пропозицію в цьому сегменті. До слова, наразі у Івано-Франківській громаді проживає близько 30 тисяч переселенців. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».